Панорами гірськолижних курортів стали справжнім відкриттям для поціновувачів активного відпочинку. Вони стануть в нагоді, аби цікаво спланувати свою подорож, вивчивши розташування того чи іншого готелю. Панорами знімали у другій половині грудня 2014 року. Аби зробити кінцевий матеріал, команда подолала чималі відстані. Було відзнято 14 тисяч фотографій, з яких зроблено 3,5 тисячі панорам. Чому так? Тому що панорама – це 4 знімки, які між собою з'єднані в таку сферичну точкову панораму. Хлопці проїхали 112 кілометрів, теж досить багато. Під час створення панорами перевага надається живим та яскравим фото. Але вловити такі кадри в горах взимку дуже складно, каже команда, яка працювала над створенням панорам. Але незважаючи на труднощі, кінцевий результат роботи вийшов, на думку виконавців проекту, дуже хорошим. Панорама повинна показати нашим користувачам цікаве і корисне. Цікаве – це якісь хороші місця, де хочеться віртуально прогулятися, помилуватися. Окрім панорам, також можна побачити детальні схеми гірськолижних курортів з об'ємними будівлями, супутникові знімки курортів, а також об'єкти інфраструктури, зокрема підйомники, канатні дороги, готелі та магазини. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.